В одних мільйони, в інших – 1500 гривень зарплатні на місяць і аварійне приміщення. Сільські листоноші працюють в умовах, які просто вражають. Жанна Дучак побувала у відділенні Укрпошти на Прикарпатті. Село Нижнє. У самому центрі будівля схожа на занедбаний сарай. Зогнилі двері і вікна, розбиті шибки, обдертий фасад, порослий мохом дах. Про те, що це сільське відділення пошти, нагадує тільки жовта вивіска. Скільки саме років цій будівлі, важко сказати, але ось там збереглася дата – 1932 рік. Щоправда, її майже не видно, адже фасад повністю знищений. Усередині вигляд не кращий. Зношені напіврозвалені меблі, дірава підлога та облуплені стіни. Із самого ранку у відділенні натовп селян. Одні отримують пенсії, інші оплачують рахунки. Працює пошта тричі на тиждень. Обслуговує два села і кілька хуторів. Ольга Васильівна тут і за начальника, і за листоношу. Розповідає, одна з працівниць нещодавно звільнилася, а заміни знайти не можуть. Сьогодні я працюю начальником, завтра йду і роздаю за листоношу. Листоноша розрахувалася. Пішла до Франківська і заробляє гроші. Поки що ще ніхто не хоче йти. Ходити ніхто не хоче, бо тут нема за що. Добре, що ті головні поштарі понабирали 7 мільйонів. Їм платять 1300 всього-навсього. Ольга Васильівна працює у відділенні понад 10 років. Каже, за цей час тут нічого не змінилося, хіба тріщин побільшало. Хотіли б або друге приміщення, або ремонту. Таке, щоб хотілося йти на роботу і працювати. Давно не було ремонту. Утім, ремонтом тут навряд чи зарадиш. Будівля сипеться просто на очах. Навіть старожили не пригадують, коли востаннє тут щось лагодили. Це певне будинок ще цей. Я знаю, австрійський чи польський. От я вже на пенсії, 63 роки, щоб було, то й лишилось. Змін ніяких. За це відділення йому соромно, каже керівник Івано-Франківської обласної дирекції Укрпошти Михайло Рудий. І зізнається, у регіоні воно не єдине. Чому так, відповісти не готовий, адже керівником працює лише рік. Як альтернативу дорогому будівництву нових приміщень пропонує брати в оренду. По такій системі ми за минулий рік ремонтували більше 30 відділень поштового зв'язку Івано-Франківської області. Тобто перевели ми з не дуже хороших умов праці наших, перевели десь в сільські ради, в меншій площі, тепліші, з більш-менш нормальним ремонтом. Приміщення під оренду мають, кажуть у сільській раді. Ось це на другому поверсі адмінбудівлі. Колись тут була колгоспна контора. Щоправда, зараз воно занедбане, без опалення і ремонту. І теж потребує чималих капіталовкладень. Жанна Дучак, Зноя Втанас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.